Нова економічна стратегія уряду «Є-робота» почала працювати на Закарпатті. Підприємцям та бажаючим розпочати власний бізнес презентували програми надання грантів та провели консультації усім бажаючим. Хто посприяв запуску проекту, розповів один з його спікерів, голова асоціації «Укрсадпром» Олександр Матвієць. Я міністр України ще більше місяця тому презентував даний проект, який допомагає фермерам України адаптуватися в нових умовах і стимулює розвитку сільськогосподарського виробництва. Даний проект підтримали народні депутати України, зокрема аграрного комітету Верховної Ради України, і цей проект почав працювати. Особливу подяку голова «Укрсадпром» висловив народному депутату України Василю Петьовці. Насамперед я вдячний як голова асоціації «Укрсадпром» народному депутату Василю Васильовичу Петьовці за можливість попрацювати сьогодні, завтра з громадами Тячівського, Рахівського району, донести цю інформацію для того, щоб їх стимулювати, приймати більш активну участь у реалізації даного грантової програми. Основна сфера, на яку орієнтована програма – це аграрний бізнес. Чому саме садівництво і овочівництво? Тому що це галузі, які є насамперед соціально спрямовані галузі, тобто забезпечують нові робочі місця і надходження податків. І друга сторона медалі – це те, що є експортно-орієнтовані галузі. Це галузі, продукція яких може бути експортно спроможна і надходження бюджету, валютної виручки бюджету країни. Програма «Є-робота» пропонує підприємцям та бізнесменам-початківцям декілька видів грантів. Залежно від напрямку розвитку бізнесу, який ви обрали, сума коливатиметься. Згідно порядку є 4 види грантів. Перше – це підтримка дрібного бізнесу, друге – підтримка нових насаджень садівництва і ягідництва. Виноградарство так само, що актуально для Закарпаття. Третій напрямок – це будівництво теплиць. Це 7 мільйонів гривень можна отримати на будівництво теплиці. І четвертий напрямок, що теж надзвичайно перспективний для наших області, це по переробці. До 8 мільйонів гривень можна отримати на придбання, устаткування оборудування для переробки сільськогосподарської продукції. Для того, аби отримати грант, підприємці та ФОПи повинні пройти наступну процедуру. Механізм прописаний і затверджений відповідними постановами Кабінету міністрів. Він надзвичайно простий. Насамперед необхідно оформити заявку і оформити відповідну документацію. І спільно з уповноваженим банком, а на сьогоднішній день це є тільки Ощадбанк, подати цю заявку через Дію і далі працювати. Економічна стратегія «Є-робота» спрямована на допомогу підприємцям, що бажають покращити свій вже існуючий бізнес чи запустити новий. Все, аби наповнювати бюджет країни та зміцнювати економічний фронт. Розширивши чи розпочавши свою справу, закарпатці значно підтримують економіку країни, створюючи нові робочі місця та сплачуючи податки. Тож, якщо ви замислювалися про відкриття власної справи, проте не мали можливості зробити це раніше, то країна надає вам чудовий шанс. Тож, сміливо оформлюйте заявку.